We continue studying English using Enterprise 2. Привіт! Ми продовжуємо вчити англійську мову по посібнику Enterprise 2. Open, please, your course books, page 44. Відкрите, будь ласка, ваші книжки на сторінці 44. Let's do exercise 17. We should put tick near good points and we should put cross near bad points of the fast food restaurant. Нам треба поставити галочку біля хороших моментів і ми ставимо хрестик біля поганих пунктів фастфудного ресторану. At first, let's read. Спочатку давайте прочитаємо. A varied menu. Varied, давайте запишемо це, різноманітне. Різноманітне меню. І давайте поставимо, це хороший пункт чи поганий? Це хороший пункт, тобто ми поставимо галочку. A large salad bar. Large – великий салатний бар. Це теж круто. Давайте поставимо галочку. Fast service – швидкий сервіс. І поставте. Dirty toilets – брудні туалети. Delicious food – смачна їжа. A wide choice of vegetarian dishes. Wide choice. Давайте підпишемо. Широкий вибір. Широкий вибір вегетаріанських страв. Я думаю, що це круто. High prices. Високі ціни. Я думаю, що це погано. Helpful friendly staff. Допомагаючий дружелюбний staff. Давайте підпишемо. Персонал. І ставимо галочку. Smart uniforms. Smart. Давайте підпишемо це. Шикарний. Шикарні уніформи. Це класно. Slow service. Повільний сервіс. І ставимо хрестик. Good music. Хороша музика. Clean tables. Чисті столи. Rude waiters. Rude. Давайте підпишемо. Rude – це грубий. Грубі офіціанти. Це погано. Comfortable sitting. Комфортні сидіння. І останнє – a no smoking policy. Це політика щодо відсутності куріння. Тобто в такому приміщенні не можна курити. Я думаю, що це гарно, це добре. Давайте глянемо. Тут у нас є доповідь щодо ресторану. Ми з вами читаємо та перекладаємо. The purpose of this report is to assess the new Monty fast food restaurant in Chester, which I visited on 28th of June. There is a varied menu at Monty's, which includes a fantastic salad bar, a wide choice of vegetarian dishes, and five types of delicious hamburgers. I tried the Mexican Sizzler, a spicy hamburger with chili sauce in a soft white bread roll. It was very tasty. However, it was rather cold. I also thought that Monty's was a bit too expensive. The Monty's staff were helpful, friendly, and polite during my visit. They looked very smart in their clean uniforms. Unfortunately, the service was rather slow and one of the cashiers gave me the wrong change. The friendly staff, good music, clean tables, and comfortable seating all helped to give Monty's an excellent atmosphere. The new no-smoking policy is also a good idea and it made my meal at Monty's a very pleasurable experience. The new Monty's restaurant in Chester is, on the whole, a great success. However, I think that the manager should make a few improvements. Firstly, he should make sure that all hot dishes are hot when they go out to customers. Secondly, he should lower the prices as they are too high for a fast food restaurant. Finally, he should improve staff training so that the staff
Work faster and make fewer mistakes. Let's translate. Давайте перекладемо. Purpose. Підписуємо. Мета. Мета цього report, доповіді. Мета цієї доповіді є assess. Теж підписуємо. Оцінити. Є оцінити новий Монтіс фастфуд ресторан в Честері, який я відвідала 28 червня. Там є varied menu. Ми в праві 17 вже підписували таке. Різноманітне меню. Там є різноманітне меню в Монтіс, яке include, підписуємо, включає або містить в собі фантастичний салатний бар, широкий вибір вегетаріанських страв і 5 типів смачних гамбургерів. Я tried, я спробував. Я спробував Mexican Sizzler. Spicy, давайте підпишемо, гострий. Гострий гамбургер з чілі соусом в м'якому, soft, давайте підпишемо, м'який. В м'якому білому хлібному ролі, в хлібній булочці. Це було дуже смачно. However, підписуємо, проте. Проте, він був разе, давайте теж підпишемо, досить. Він був досить холодний. Я також thought, це минула форма від дієслова think. Я також думав, що Монті був a bit too expensive, трішечки задорогий. Персонал Монті були helpful, корисні, дружелюбні і polite, давайте запишемо, вічливі. During, під час мого візиту. Вони виглядали дуже smart, такі шикарні. Вони виглядали дуже шикарні в їхніх чистих уніформах. Unfortunately, давайте підпишемо, на жаль. На жаль, сервіс був досить повільний. І один з cashiers, теж давайте підпишемо, касирів. І один з касирів дав мені неправильну change, підписуємо здачу. Дружелюбний персонал, хороша музика, чисті столи і комфортні сидіння – все допомогло дати Монті відмінну атмосферу. Нова політика щодо відсутності куріння є також хороша ідея, і це зробило мою meal, давайте підпишемо, трапезу. І це зробило мою трапезу в Монті дуже pleasurable experience. Pleasurable, давайте підпишемо, приємний experience, досвід. Новий Монті ресторан в Честері on the whole, пишемо, в цілому. В цілому, great success. Великий success, пишемо, успіх. Великий успіх. However, проте. Проте я думаю, що менеджеру should, слід зробити деякі improvements. Давайте підпишемо, покращення. Деякі покращення. Firstly, по-перше. Йому слід, make sure, підкреслимо ці два слова, переконатися. Йому слід переконатися, що усі гарячі страви є гарячі, коли вони йдуть до customers, підписуємо, до клієнтів. Secondly, по-друге, йому слід low, це низький, lower, це понизити. Йому слід понизити ціни, оскільки вони є занадто високі для фастфудного ресторану. Finally, нарешті, йому слід improve, давайте запишемо, покращити. Improvement – це покращення, improve – покращити. Йому слід покращити тренування персоналу, так, щоб персонал працював швидше і робив few, це
Трішки fewer – це менше. Щоб він робив менше mistakes – помилок. Your home task is exercise 18 and 19. Ваше домашнє завдання – це вправа 18 і 19. У вправі 18 у нас написані 5 підзаголовків до цієї доповіді. Бачимо, у цій доповіді є місця для підзаголовків. Кожний абзац треба якось назвати. Давайте ми глянемо на ці підзаголовки. Food and prices – їжа і ціни. Atmosphere – атмосфера. Introduction – давайте запишемо – вступ. Conclusion – підписуємо – висновок. Service – це сервіс. Тобто цими підзаголовками треба назвати ці абзаци. І вправа 19 біля кожного речення поставити true or false – правда чи неправда по цій доповіді. Thank you for the lesson. See you next time. Bye.